Ігор Войцехівський поїхав добровольцем на Схід у 2014 році. Воював у Пісках. До Збройних сил не потрапив через інвалідність. Каже, пішов на війну заради дітей, хочу бути для них гідним прикладом. У мене є двоє дітей, і я не можу їм передати спадок шоколадної фабрики чи якісь статки мільйонні, мільярдні. Своїх дітей хочу закласти щось таке більше, як шоколад, більше, як гроші, більше, як золото чи якісь інші матеріальні цінності. А виховувати дітей треба своїм прикладом. Ну і просто мені було дуже-дуже соромно перед дітьми, що у нас події такі не вельми приємні відбуваються і повз мене. Ну, мусив піти. А попав до добровольців, тому що військкомат мене не брав, я інвалід, а служба в війську була на той час лише для повносправних людей. Тому до добровольців. Про жахи війни Ігор говорити не любить, однак охоче згадує повчальні випадки. Одна з його улюблених історій – про побратима, який не склав зброї у бою, навіть коли йому відірвало ногу. Каже, той чоловік – герой, воює й досі, вже з протезом. День добровольця для Ігоря – свято, адже це перший крок до їх офіційного визнання. Зараз майже 60 добровольців на рівні області визнано, надано статус учасника бойових дій добровольця, але, на жаль, цей статус діє лише на теренах Тернопільщини, нам би хотілося більшого. Хочу зазначити, що є більше ніж рік часу на розгляді Верховній Раді законопроект 1056, яким передбачено зміни до закону України про статус ветеранів в частині добровольців. Але, на жаль, цей закон лежить без розгляду, і я сподіваюся, що, можливо, до кінця цього року його все-таки приймуть, і наші хлопці зможуть користуватися пільгами на території всієї держави на рівні з учасниками бойових дій. Наразі в українському законодавстві відсутнє поняття «доброволець», хоча в зоні АТО воювали майже 40 добровольчих батальйонів з усієї України.